Президент країни-агресорки вирушив у закордонне турне. Такі поїздки в останні два роки для Путіна рідкість. Відвідав він Арабські Емірати та Саудівську Аравію. Не летів його борт у супроводі винищувачів, а зустрічали Путіна з надзвичайною помпезністю. Про що говорить цей близькосхідний вояж, аналізувала Ольга Жидецька. З авіаційним шоу, оркестром, почесною вартою кінноти та артилерійським салютом. Так президента країни-агресора вітали в Арабських Еміратах. Це перша поїздка Володимира Путіна до країни, що не межує з Росією, відколи над диктатором нависла загроза арешту за ордером Міжнародного кримінального суду. ОАЕ та Саудівська Аравія, куди Путін вирушив після Абу-Дабі, не визнають юрисдикції МКС. До всього ці країни активно торгують з Москвою. Тож господар Кремля сміливо вирушив туди з візитом. Ну як сміливо? Борт Путіна супроводжувало 4 російських винищувачі. Більшості, з якими Путіна зустріли в Абу-Дабі, вочевидь припали йому до душі. З обличчя диктатора не сходила усмішка. У президентському палаці делегацію країни-агресорки привітав очільник ОАЕ Мохамед бін Заїд Аль-Нагаян. Він провів перемови з гостями. І війна в Україні була в переліку тем для розмови. Ми обсудимо з вами. Ми обговоримо з вами ситуацію в гарячих точках, насамперед в арабо-палестино-ізраїльському конфлікті. Звичайно, я проінформую вас про ситуацію в українській кризі. Натомість господар зустрічі, принаймні публічно, зосереджений на економіці. ОАЕ є найбільшим торговим партнером Росії в Перській затоці та її найбільшим арабським інвестором. Ми раді продовжувати працювати з вами над зміцненням цих відносин і розширенням сфер співпраці в напрямку більшого зростання та розвитку в найближчий період. Особливо в пріоритетних сферах розвитку, зокрема, інновації, енергетики, інфраструктури та нових технологій. Після Абу-Дабі російська делегація вирушила до Саудівської Аравії. Тут на гостей також чекав теплий прийом. Ми поділяємо спільні інтереси і працюємо разом над багатьма питаннями, над багатьма темами в інтересах Росії та Королівства Саудівської Аравії, а також Близького Сходу та світу. За останні 7 років ми багато чого досягли в нашому двосторонньому співробітництві. Російські ЗМІ на всяк лад смакують деталі цих візитів. І це, вважають політологи, головна мета Кремля. Перед стартом президентської кампанії показати, що нібито його господаря приймають у світі й ізоляції немає. І багаті та впливові арабські країни, які хоч і співпрацюють з Заходом, та все одно мають проблеми з демократією, як найкраще для цього підходять. Та й ефектна картинка зустрічі якраз добре вписується у цю парадигму. Це ж гра в стилі диктаторів, демонстрація. Путін мало чим відрізняється від інших східних деспотів, зокрема і за от схильністю до цього марнославства на Арабському Сході, це дуже добре розуміють. Інше питання – економічне. ОАЕ та Саудівська Аравія – члени ОПЕК, що координують ціни на нафту на міжнародних ринках. І це чутлива тема для Росії. Інший спільний інтерес – Арабські Емірати, зокрема, заробляють на реекспорті до РФ підсанкційних товарів. Водночас підстав вважати, що пафосний прийом Путіна – ознака того, що арабські керманичі прийняли його сторону, немає, кажуть політологи. Арабські керівники, вони не такі прості. Вони цинічні, прагматичні. Це політика, ну, чимось схожа на політику, наприклад, Туреччини. Просто Туреччина член НАТО, а ці країни – ні. Але торгівля, балансування. Одночасно і з Заходом, і з Росією, між Заходом і між Росією. Тому це така специфічна східна політика, котра, серед іншого, передбачає розбудову відносин із Україною. Зокрема, Саудівська Аравія активізувала свою миротворчу дипломатію. Влітку у Джиді відбулися зустрічі щодо обговорення української формули миру, до речі, без участі Росії. Окрім того, Ер-Рияд сприяв обміну українських військовополонених. Тож і Україні варто робити поправку на такі особливості арабської політики та й собі розбудовувати взаємовигідні відносини з цими впливовими гравцями глобального півдня. Ольга Жудецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».